Волинські вибухотехніки із головного управління Нацполіції області розміновували частину Київської та Чернігівської областей. Детальніше про це, як все відбувалося, розкаже Ігор Заболотний, начальник відділу вибухотехнічної служби головного управління Нацполіції області. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Власне, розкажіть, коли виїхали на Київ, як це все відбувалося, скільки часу там перебували? Виїхали ми 31 березня, безпосередньо почали працювати вже 1 квітня, і вже поетапно, по певний там період, коли в нас закінчили вже відповідно там відрядження і відбулася ротація. Спочатку працювали ми там пару днів по самому місту Києву. Далі у нас була ділянка роботи Ірпінь, Буча, Гостомель. Потім створилася група з 10 чоловік, і ми були направлені в місто Чернігів, де працювали безпосередньо по місту Чернігів і Чернігівській області. Наскільки я розумію, то це приїхали туди вибухотехніки з усієї України, правильно? Можна так сказати. Акцент був зроблений на спеціалістів центрального і західних регіонів, тому що східні регіони і так мають великий обсяг роботи, то їх якби і не турбували. Скільки протягом дня було роботи? Що саме знаходили? Де знаходили? Роботи було дуже багато. Ми, чесно кажучи, навіть не слідкували за годинами, хвилинами. В нас були ділянки, де було масово будівлю, які зазнали масових артобстрілів, позиції ворога, лісиста місцевість, поля такого плану, де була інформація, де могли бути вибухонебезпечні предмети. Вилучаєте, наскільки я розумію, ви те, що знаходите, і знищуєте вже в якомусь окремому місці? Чи одразу на місці намагаєтеся? Як це відбувається? Як правило, вибухові матеріали першої категорії, це вкрай небезпечні, згідно всіх методичних рекомендацій, вони знищуються на місці їх виявлення. Але ми виявляли такі об'єкти, проводили аналіз, розраховували, як краще, як не краще. І все ж таки ми вирішували це все перемістити за межі населеного пункту і знищувати вже в підготовленому місці, так, за 2-3 кілометри від населених пунктів. Ви казали, що були відряджені місяць і 10 днів перед ефіром. Що знаходили за той час? Що саме з вибухонебезпечних предметів? В більшості це артснаряди, залишки ракетних комплексів, протипіхотні, протитанкові міни, ручні гранати, підствольні гранати, все сучасне. Тобто ми там чистили територію, знайшли якийсь там один снаряд часів Першої-Другої світової війни і стояли там 3 години, дивилися, як це для нас там, пожартували, в сторону відкинули і безпосередньо там працювали над тим, чим потрібно було. Але кажете, все-таки сучасних було більше. Набагато більше, і питання стоїть, тільки все було сучасне. Тобто ми не могли знайти там, наприклад, снаряд там Австро-Угорщини. Це ж ми розуміємо, про що мова йде. Якщо говорити про кількість, дуже багато говорили про розмінування Чернігівської області, нібито там все-таки було більше залишено спеціально якихось предметів, які можуть вибухнути. Це такий перший етап, коли спеціалісти вибухотехнічних підрозділів Національної поліції України були направлені в Чернігівську область. Паралельно з нами працювали і інші структури по гуманітарному розмінуванню території. Особисто наша група була направлена на певні ділянки, я не можу сказати, на які, де ми безпосередньо зіштовхнулися з касетними суббоєприпасами. Тобто для нас, звісно, в певній мірі це була там новина, але нічого страшного, ми вже знали, як з ними треба поводитися.
Але було таке, що раніше вам не доводилось знешкоджувати, наскільки я розумію, от як ті касетні. Так, звісно, раніше не доводилось навіть в руках їх там потримати. Там десь 2-3 ролики в інтернеті подивилися, і на цьому все. А тут виникли такі обставини, що ми безпосередньо вже, можна так сказати, на ти з ним спілкувалися і вже проводили певні роботи. А до цього якісь спеціальні навчання відбувалися, аби от ви з ним ознайомились, як правильно знешкоджувати? Ну, до нашого відрядження ми цікавилися інформацією, що відбувається там, які вибухові матеріали застосовуються. І самі для себе так займалися такою самою підготовкою, ознайомлювалися, вдосконалювалися. І воно все пройшло не дарма, і, як бачите, ми зустрілися з тим, до чого готувалися. Я багато читала про те, що знаходили вибухонебезпечні предмети, десь прикріплені до якихось дитячих іграшок, у матрацах людей навіть. Чи ви з таким стикалися? З такими не стикалися. Ну, я вам скажу, ми стикалися з такими об'єктами, як саморобні вибухові пристрої типу розтяжка на основі там ручних гранат, на основі там протипіхотних мін, то це факт. А відносно то, що говорите, там іграшки, казали, що навіть там і в картоплю десь там ховали такого плану. Особисто ми з таким не зустрічалися. Можливо, десь була така інформація, можливо, десь були такі факти, але у нас вони не попадалися. А ви кажете, розтяжки, як вони працюють? Чи багато їх було? Як правило, розтяжки були в місцях, де базувалися позиції ворога, вони свою місцевість мінували з метою сповістити себе, якщо до них наближаються якісь суб'єкти. І можна так сказати, і завдати певної шкоди, якщо вони використовували розтяжки типу на основі ручних гранат. Як ви саме їх шукали? Це якісь спеціальні пристрої? Чи за допомогою собак, знаємо про відомого собаку патрона? Знаю, що використовували і квадрокоптерів. Ну, як правило, ні патрона, ні снаряду там, ну, з нами не було там. Все. Уважність і тільки уважність, концентрація. Ми оглядали територію, наскільки я пам'ятаю, і мої колеги з інших груп, лісиста місцевість. І так вийшло, що вони натрапили на розтяжку. Все добре, побачили, вони її розрядили, привели в безпечний стан. Чому ми перевіряли лісисту місцевість? Тому що була інформація, що саме там знаходилися позиції ворога. Перевіряли загалом, якщо говорити про площу, то там повністю Чернігівську область, що саме певними квадратами, де була якась інформація про те, що можливі, що там знаходяться вибухонебезпечні предмети. Якщо брати там Чернігівську область, ми працювали по населеному пункту, де нам сказала інформація, що найбільше піддалося атак, як вам сказати, вибухів суббоєприпасів, касетних, от саме касетних. І наша задача була очистити територію від цих суббоєприпасів. Гаразд. А якщо говорити про Київську область? Київську область, інформація були в нас, де що знаходилось, де яка була руйнація, яку територію треба було там перевірити, почистити. І ми діяли згідно плану. Експерти кажуть, що в принципі, щоб розмінувати вже після закінчення бойових дій територію України, потрібно дуже багато часу, роки на це піде. Чи дійсно це так? І от, наприклад, наскільки я розумію, то за більш ніж місяць вже все вдалося розмінувати? Чи от просто ротація і далі вже наступні групи зараз тим займаються? Ну, я не готовий вам сказати, скільки часу там потрібно на розмінування тої чи іншої території. Я одне хочу сказати, що це тільки початок. Розумієте, ми ще не знаємо, що там буде завтра, що буде на тій ділянці. Ми провели ротацію,
поїхали хлопці, до речі, з нашого підрозділу у вівторок. Два моїх колеги відбули до Києва виконувати ті ж самі завдання. От. Бажаємо всього найкращого, щоб було в них все там все добре, звісно, в якійсь мірі переживаю. А відносно, скільки треба часу, не рахую часу. Ми проснулись, відпрацювали, приїхали на базу і чекаємо вже завтрашній день. Якщо говорити про, можливо, якісь нещасні випадки, які траплялися, чи відомі вони вам? Відомі нещасні випадки були в інших підрозділах системи МВС, ну, спеціалісти вибухотехніки, Нацполу. Ні, як таких випадків не було, навіть ні травматизму, ні літальних таких випадків не було. Зараз ще говорять про те, що із української сторони ми також готуємося і також мінуємо певні ділянки, там і говоримо про одеські пляжі, зрештою говоримо і про Волинь. Хто цим займається? Це не ваш підрозділ, правильно? Звісно, це не наш підрозділ. Відповідно, цим займаються компетентні військові формування наші, мінуються певні території, як кажуть, це мінне загородження. От. Це на сьогоднішній день нормальна процедура, і дай Бог, щоб воно і не спрацювало навіть, щоб ну, все було добре, в мирі. Гаразд. Взагалі, як змінилася ваша робота на території Волині? Чи зараз через війну тут на місцях щось змінюється? Працюємо ми в штатному режимі, всі на місці. Дякуючи керівництву, відпочили трошки і знову ми в строю. Виїжджаємо, реагуємо на ті ж самі виклики, як і було, наприклад, до війни. Але чи збільшилась їхня кількість? Бо знаю, що от в перші дні війни телефонували в поліцію настільки часто, що навіть важко було додзвонитися на лінію 102. Чи були от зараз, чи можливо зараз зменшилась вже кількість? Ну, особисто для мене вже такий відлік, він ну, зупинився, тому що ну, я не бачу сенсу це все рахувати і тратити свою енергію, там, свою увагу, скільки там виїздів. Головне, що... Але чи збільшилась просто кількість? Я навіть не знаю. От після того, як ми приїхали там з відрядження, всі цифри змішались, тому що там кожен день, субота, неділя, ми працювали. Там був вихідний день, буквально от трошки відпочили, і знову був якийсь такий виклик, треба було оперативно реагувати на повідомлення. Так що все це вже так от перемішалось. Як реагувати людям, коли вони знаходять якийсь небезпечний предмет? Ну, першим ділом, вже неодноразово ми наголошували на тому, потрібно цей предмет залишити на місці його виявлення, не проводити ніяких маніпуляцій, телефонувати відповідні органи 101, 102, чекати спеціалістів, вибухотехніків для проведення там подальших робіт. І хотілося б ще наголосити, що у разі незаконного зберігання це ж теж як-не-як кримінальна відповідальність. Тобто привласнювати собі заборонено. Заборонено. Є, знаєте, пам'ятаєте таке відео, можливо, було, коли якусь міну, наскільки я розумію, бере чоловік руками, відносить десь, кидає далі. Наскільки це реально? Чи вона от та міна часів Другої світової війни, про яку ви згадували? Чи що це таке може бути? Ну, це протитанкова міна. Її можна було там, і, як кажуть, в стані алкогольного п'яніння отак занести. Головне, щоб не проводити маніпуляції відносно вибухника, який знаходився наверху. Але так, як на відео, краще не робити. Ще хочу вас перепитати. Все-таки, кажете, ротації відбуваються постійно? Чи вже, можливо, зараз, станом на сьогодні, попри те, що ви нещодавно повернулися, говорять про те, що знову треба буде їхати десь туди, в гарячі точки, і далі працювати над розмінуванням? Ну, я ж, як сказав, це початок початку. Ми відпочиваємо зараз. Ну, як відпочиваємо? Ми тут на місці постійної дислокації, і ми знаємо точно, що будуть вказівки, ми будемо направлені не тільки Київська область чи Чернігівська, це, відповідно, і Сумська, Харківська, Миколаївська, тобто ті території, де зараз ідуть такі от активна фаза
бойова активна фаза. Але дуже тішимося з того, що вже є звільнені території, на яких вже можна робити оцю зачистку так звану, розміновувати, щоб люди поверталися в свої домівки. Дякуючи вам в тому числі. Дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Ігор Заболотний, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Волинській області. Залишайтесь 12-м каналом, дивіться програму «Актуаль». Побачимось.